В Олександрії по вулиці Героїв Сталінграда сталася потрійна дорожньо-транспортна пригода, внаслідок якої на місце події довелося виїжджати не лише співробітникам Олександрійського відділу поліції, але й рятувальникам. Близько 10-ї ранку на трасі, що веде на Дніпропетровськ, неподалік колишнього кафе «Привал», не порозумілися дві вантажівки – «Газель» і «КамАЗ» та легковий автомобіль «Таврія». Попередньо відомо, що «Газель» рухалася від центру міста до виїзду на Дніпропетровськ і перед поворотом ліворуч на другорядну дорогу зупинилася, щоб надати перевагу у русі зустрічній «Таврії», яка прямувала в напрямку центру міста. Позаду «Газелі» рухався «КамАЗ», водій якого, мабуть, не витримав необхідної дистанції і вдарив «Газель» у задню частину авто, а та за інерцією вдарила «Таврію» у правий бік. Внаслідок ДТП жоден з водіїв не постраждав, однак від зіткнення пошкодилася цистерна, що знаходилася у «КамАЗі». З цистерни почала витікати речовина, і навколо швидко почав розповсюджуватися неприємний запах аміаку. На місце події одразу викликали рятувальників, адже аміак міг завдати неабиякої шкоди здоров'ю жителів мікрорайону. 23 грудня до оперативного координаційного відділу ДПРЗ-2 надійшла інформація про ДТП, внаслідок якого стався розлив аміаку, за попередньою інформацією. До місця виклику диспетчером ОКВ було направлено одне відділення ДПРЧ-11. По прибуттю на місце виклику під час проведення розвідки встановлено, що автомобіль КамАЗ, який перевозив дві пластикові цистерни ємкістю по 4 метри кубічних кожна, перевозили аміачну воду, яка використовується для удобрення полей. Підрозділом ДПРЧ-11 вжиті всі заходи, яких вимагають керівні документи щодо забезпечення безпеки населення, також прилеглої території на місці ДТП. Рятувальники оперативно обробили місце розливу аміачної води. Пошкоджену бочку з речовиною транспортували за межі міста, щоб добрива й далі не розливалася на дороги Олександрії. Тож небезпеки здоров'ю олександрійців немає, запевнили рятувальники.